У межах виставки «Дитячий світ» відкрили територію дитячого дозвілля. Тут нон-стоп презентують себе усі гуртки, дитячі клуби, бібліотеки, центри творчості міста. Територія дитячого дозвілля – це хороша нагода для батьків знайти цікаве і корисне заняття для дітей. Для самих дітей це є можливість знайти нове якесь захоплення чи навіть хобі, а також з цією сім'єю разом весело і яскраво провести час на вихідних. Дитина тут же ж на майстер-класах може спробувати, чи пасує їй це заняття. Мене мама привела тут малювати, щоб я вчилася. Зважаючи на ситуацію в країні, нині юнаки пожвавлено цікавляться клубом військово-спортивних ігор. Коли до нас приходять діти, ми їх вчимо виживати в складних умовах, надання медико-санітарної підготовки, щоб вони могли надавати першу медичну допомогу. А от кого цікавлять авіамоделювання, картинг, радіотехніка, астрономія – тих запрошують у Центр науково-технічної творчості. У нас найбільше є, власне, хлопців, тому що для хлопців є цікаві ті наші напрямки. Ну, зокрема, такий популярний гурток є трасового автомоделювання. У нас дітки виготовляють власними руками від самого початку, від креслення до готової моделі. Поруч приніс тварин еколого-натуралістичний центр, аби запросити до себе малечу. А на вихідних діти зможуть залишити речі, які створять на майстер-класах, і їх передадуть нашим військовим на схід. Вхід і участь у майстернях безкоштовні. Марічка Крижанівська, Віталій Дорож, головні новини Львова.